Слава Богу! Наше служіння продовжується, і ми як по селах, то люди стараються раніше закінчити, ну спішать, на часи дивляться, бо треба корів доїть, свиней порать. А я не знаю, що в місті люди роблять, мабуть, до 10-ї служіння, так? Ну так, всі ми томимося, я розумію. Мені приємно бути з молодими людьми, сам відчуваю себе молодим. Ну, це такий був жарт. Але разом з тим, дійсно, мені приємно, те, що ми є з вами, приємно те, що ви молитесь, і на нашому служінні сьогодні є Бог. Амінь. І ми співали, що Ісус Христос, Він простив нас, омив нас. А якщо хтось сьогодні відчуває тягар гріха, будь ласка, виходьте наперед, ми за вас помолимося, і ви відчуєте справді себе Божою дитиною. Нема радості в світі найкращої, як відчути себе Божим дитям. І знаєте, що я хотів би сьогодні поговорити на таку цікаву тему, просто коротенько, хотів би з вами поділитися. Але перед тим, дещо хочу сказати, що ну, я ну, не ціле служіння думав, але от я сижу і думаю, чого я там сів. Виходить, що там, здається, нас знімають, і постійно буду я на задньому фоні, я і не співаю, і там сижу. Знаєте, ну, я собі думаю, чого я туди сів. І знаєте, бувають моменти, коли ти хочеш сфотографуватися десь після служіння, там, сім'єю, друзями, і підбігає, і стає хтось, хто тебе не знає, і якось так, ну, сказати, що відійди, бо ж, ну, там, сфоткав одну фотографію, другу, а потім вже кажеш дитині, ми хочемо, ну, разом з сім'єю, і вже потім, ну, фотографуєшся. І ви знаєте, що в Церкві Христа нема такого. Нема такого, що ти лишній, ти не треба, ну, я не захищаю себе, але ви потрібні Христу. В церкві Ісуса Христа ви всі потрібні. Нема такого, що ти не потрібен, іди в сторону. Бог об'єднав нас всіх у одну величезну сім'ю спасених. Амінь. Христос простив наші гріхи, і Він дав вам багато друзів. Коли, як я жив у світі, і ви знаєте, коли я покаявся, я не хотів бути в світі, дружити з тими людьми, я хотів знайти людей, які дійсно тяглись до Бога і підтягли мене до Бога. І я думав, ну нема таких. От я собі жив, я думав, нема таких людей, які шукають Бога. Але коли я почав знайомитися, Бог мені дав велику сім'ю, я зрозумів, що є люди, які моляться Богові, які шукають Його. І хай Господь благословить. Ми сьогодні багато чули, знаєте, про те, що батькам молитва, мамина молитва. Я знаю, що є такі, може, серед молоді, де батьки, може, хтось є невіруючий. Але я вірю, що ваша молитва, брати і сестри, молодь, ваша молитва, вона теж має силу. Коли ви молитесь за батьків, коли ви їх благословляєте, ми віримо в силу Божу. Коли ми сьогодні їхали, я сам є місіонер, 7 років несу місіонерське служіння, і ми їхали з Рівного до Києва, і було темно. Я сьогодні вже говорив цей приклад. І ми їхали, і так якби починає розвидняти. А ви знаєте, що не можна сказати в якийсь момент, що от все, оце день. Оце ранок. То який ранок? О 5.30 чи о 5.32? Тобто ми не можемо, да? Тобто воно поступово ти їдеш, сонце піднімається, і от раз, і вже день. Хоча насправді ти не можеш поміти цей момент. І я сьогодні говорив, коли в дитинстві я дуже любив спостерігати на часи на зібранні. Ну, тому що мені не завжди було цікаво. Якщо сьогодні ви дивитесь на часи, вам теж може бути не цікаво. Або ви не все розумієте, що говорять. І коли я дивлюсь на часи, я бачу, що хвилинна стрілка, секундна стрілка, вона ходить швидше. І мені було цікаво. Мені було цікаво, що навіть можна подивитися стрілку, яка є хвилина, і теж побачити, як вона йде. Але я ніколи не міг зрозуміти, як та стрілка, яка стоїть на місці, вона завжди рухається. От там маленька, саме менша, ти дивишся, а вона на місці. Але час іде. Ми з вами прийшли на служіння, була 5-та година. І зараз он вже 7-ма година, так? Да? Час іде. Хоча ми не помічаємо, ми дивимося на часи і ми не бачимо. І я хочу залишити для нас думку, брати і сестри. Може, якісь ситуації в житті, ми, здавалося, вона не змінюється. Ми молимось, але воно не міняється. Ми працюємо, ми постимося, ми молимось, ми вкладаємо, але, здається, ситуація не міняється. Але я вам гарантую, що прийде час і ви побачите світанок. Може темно, може ви не бачите, бо ви в цьому живете. Знаєте, кажуть, що чужі діти ростуть швидше. Чого? Тому що ти побачив його раз, потім через рік, через два, от вже великий хлопчик. А коли мама з ним, здається, на місці, правда?
І так само проблеми, ми в тих проблемах, і часто ми думаємо, що не вирішено, що немає. Але от раптом вам варто подивитися назад, місяць назад, рік назад, 3 роки назад, і ви побачите, яким чудним способом Бог вас веде. І інакше ви б не схотіли б. Коли я прийшов на місіонерство, ви знаєте, нелегке життя, завжди переживання, різні потреби, але коли я повертаюся назад, я б не схотів би інакше. Да, я плакав. Може, якби Бог мені на початку показав всю ту волю Його, яку я маю пройти, я б не схотів би. Але я б інакше зараз не хочу, тому що це нас формує, це робить нас крепшими. Сьогодні я хотів би зачитати нам одне місце, історію. І це записано в Євангелії від Марка. Нам знайома історія, 17 розділ, 10 розділ, 17 вірш. 10-17 Марка. «І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: "Учителю добре, що робити мені, щоб вічне життя успадкувати?" Ісус же йому відказав: "Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір." Він відказав йому: "Учителю, це все виконав я ще змалку." Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: "Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потім приходь та йди вслід за мною, узявши хреста." Першу думку хочу залишити для нас. Знаєте, є те, що дається нам в спадок. Ну, я не скажу, що це віра, але через те, що... Може, ви колись почули про Христа, ваші батьки, вони християни, вони водили вас в церкву. І те, що ви сьогодні маєте, ваша церква, хор, недільна школа – це ваше. І часто Христос, він каже: "Іди, оце все залиш, іди за мною." І часто молоді люди, вони думають: "А як хор без мене?" Знаєте, там, де я працюю місіонером, нас там буває 5, збирається 7. І коли хтось один не приходить, ти помічаєш, ти дзвониш, ти плачеш, переживаєш, що сталося. Може, відступив, а може, якісь переживання. А коли раптом з вас хтось не прийде в церкву велику, да, хто помітить? І я для себе взяв такий висновок, що часто Бог, він не каже нам залишити якісь багатства, йти за ним. А просто може інколи залишити те місце, де ми живемо, як Бог сказав Авраамові, і йти за ним. Чи звертали ви увагу, що Христос каже такі слова про заповіді? Знаєш, заповіді не вбий. І знаєте, що заповідь не вбий, вона йде 6. Заповідь не вбий, вона йде 6. Христос каже йому: "Не вбий, знаєш заповіді, не вбий." І далі він каже: "Не чини перелюбу." Далі він каже: "Не кради, не свідкуй неправдиво." І ви знаєте, що 10-та заповідь, яка йде? Христос цю заповідь він не каже. Хто знає, яка йде 5-та заповідь? Шануй батька та матір, да? Це 5-та заповідь. І ви знаєте, що Христос не починає з 5-ї заповіді, а він починає із 6-ї заповіді. І 10-ї він не каже заповідь. Яка 10-та заповідь? Не жадай, да? Не жадай дому ближнього, там жони, осла, вола. І Христос доходить до 10-ї заповіді. І яку називає заповідь? До якої повертається? Шанувати, до 5-ї заповіді. Тобто Христос приходить до юнак, до нього приходить. І вони, ну, і він говорить йому: "Знаєш заповіді?" І він йому каже: "Не вбивай, не чини перелюбу, не кради." Але він навмисно ніби минає заповідь: "Шануй батька та матір." І потім він опускається до 10-ї заповіді, яка має бути: "Не жадай дому ближнього свого", але він переходить наверх. Ніби, знаєте, юнак стоїть, і він називає, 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 і приходить заповіді його проблема, корінь його проблеми. Знаєте, яка? "Не жадай." Тобто він був прив'язаний до цього. І Христос не назвав. Христос, ну, він каже, що "Я це все виконав." Чи справді ти все виконав, юначе? Але Христос не назвав цього. Христос залишив йому цю думку. І ви знаєте, що так само буває і на цьому служінні. Бог, він може вам сьогодні Духом Святим, може комусь персонально Бог говорив. Бог ніколи, знаєте, він не хоче докорити, щоб нам було соромно. Але часто через проповіді, через псалми, через вірші Бог говорить в твоє серце. Він підводить до того самого скритого, самого таємного, що ніхто не знає. Але є в небі Бог. Пам'ятаєте, колись мені подобається, коли учні спорили, хто з них більший.
І вони ніколи не сказали там: Юда, іди, тебе Христос взагалі на тебе скоса завжди дивиться, він тебе не поважає. Ні, Христос настільки всіх любив однаково, що Юда теж, ніколи навіть учні не могли подумати, що Юда це зрадник. Настільки любов Христова була. І Бог постійно казав: один з вас видасть мене, що поміж вами диявол. Да? І він постійно натякав. І Юда, він же знав, що це він. Може, до якоїсь пори він не знав, але потім він почав розуміти. Але думає, раз Бог мене не докоряє при всіх, при учнях, навіть уже на таємній вечері. Каже, що робиш, іди роби швидше. І ми знаємо, чим це закінчилось. Я думаю, що в Юди було багато моментів, щоб покаятись. І я думаю, що в нашому житті, на сьогоднішньому служінні, Бог дає нам моменти каятись. Молодь, це не якийсь спектакль. Просто, знаєте, є моменти в житті, в місті, коли ти їздиш, особливо в Києві, так хочеться десь поставити, особливо машину, коли ти великим автомобілем хочеш поставити, немає, там не можна, там сигналять, і тобі так важко, хочеться просто десь стати, зупинитися, розгрузитися. І ви знаєте, що сьогодні оцей момент просто зупиниться і розгрузиться. Ви підете, але давайте ми залишимо всі свої проблеми, гріхи. Я знаю, що я теж молодий, і нас часто переслідують великі випробування. Але я хочу сказати, що всіх вас любить Бог. І це саме головне. Я хочу сказати, що всіх нас любить Бог. І Він знає, що нам важко. Знаєте, часто молоді говорять жорсткі проповіді, важкі проповіді. Ну і треба часом нас бити, знаєте, часом треба просто так почухати нормально. Але часто просто, знаєте, я хочу вам сказати, як ваш друг, як брат, що є Бог на небі. Я знаю, що таке залежність, я знаю, як важко боротися з гріхом. Але я знаю, що є в небі Бог, коли ти схиляєш коліна і кажеш: Господи, пробач мене, Ісус, я не хочу цього робити, Ісус, дай мені сили. Приходить благодать з неба. А для чого носити гріхи? Для чого сьогодні прийти в служіння, 2,5-3 години чути і потім піти таким самим, не розрузившись, не віддавши свої проблеми? Христос підводить юнака, каже: іди і розпродай. Оце твоя проблема, позбудься її. І знаєте, Христос любив його, Христос любить вас. Дорога церква, дорога молодь, Христос любить нас. Одне місце, яке записано Євангелія від Івана, 14 розділ, 30 вірш. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого немає. Знаєте, коли Христос мав бути виданий, Він каже: ось надходить князь світу цього, а в мені він нічого немає. Ви знаєте, дуже добре, Христова жертва прийнялась, тому що в Христі не було нічого. Нічого, щоб диявол міг би його за щось піймати. І хай Господь сьогодні залишить для мене і для вас цю думку: а в мені він нічого немає. Давайте сьогодні будемо чесними, ми зараз з вами помолимося. І сказати: Ісус, і в мені диявол нічого немає. А якщо має, то для чого його носить? Чому ми боїмося часто відкрити свої уста і сказати: Боже, я дивлюсь те відео, яке не треба. Боже, я багато часу провожу в інтернеті. Боже, я не можу простити. І хіба вас Бог не почує? Молодь, Бог почує нас чи ні? Амінь, Він почує нас. Хіба Бог закриє вуха від тих дітей, які взивають до нього? Чи коли ми проситимо хліба, подасть нам каменя? Ні. Ось іде князь світу цього, мені він нічого немає. Ви чули, що сьогодні Духом Святим було сказано, що йде тяжкий час на землю, але устоїть той, який буде чистий, устоїть той, який буде шукати Бога. І тому ми, молодь, дорога церква, ми є майбутнє церкви, ми ті, які понесемо цей вогонь. І як добре, щоб ми були чистими. І коли сьогодні голос Божий лунає до нас, давайте ми відкриємо свої серця перед Ним. І я хочу з вами разом помолитися. Давайте піднімемось.